Код нації, вишивка – це теж наше надбання. І ми разом з вами плекаємо добробут держави, традиції держави, тому що ми єдина нація. Разом із Олегом Івановичем Кулінічем ми дійсно сьогодні намагаємося зробити частину свята такою яскравою емоційною, це буде ввечері. Разом з обласною державною адміністрацією ми робимо достатньо багато справ для Решетилівки, і це не можна дійсно не помічати. Те, що сказав Олег Іванович з приводу дитячого майданчика, він буде вінчати такий комплекс тут справа із центром надання адміністративних послуг. Я дуже сподіваюся, що в кінці року вирішиться питання фінансування нашого фабрики колишньої імені Клари Цеткін, яка називається Всеукраїнський центр вишивки та килимарства. Це наша історія, це наші традиції, це наше життя, це наша Решетилівка. Зі святом!